Кричать на вулиці. Сьогодні львів'янам на площі Ринок демонстрували, як і з чого в домашніх умовах можна приготувати альтернативні солодощі. Говорити про здорове харчування дітей в організації «Самопоміч» змусила сумна статистика. У школі кожна восьма дитина має кишково-шлункові недуги. Ми хочемо сказати батькам, що все те, що вони їдять, обов'язково їдять діти. Якщо ми не будемо вживати шкідливу їжу, відповідно, не будуть її їсти наші діти. Корисні натуральні цукерки вчили готувати просто на площі. Для цього перетерли соняшникове насіння та горішки, сік та цедру лимона. Усе заправили медом і зробили кульки, які обваляли в кунжуті. Відсутні якісь хімічні барвники, добавки. І основною причиною також шкідливості звичайних солодощів, які можна дістати взагалом в магазинах, супермаркетах, це склад цукру, вміст цукру. Цукерки вийшли смачними, ділились враженнями львів'яни. Я би хотіла отакі от би їсти цукерки, але мені здається, що ті набагато корисні, ніж в магазинах. Краще, ніж хімія всяка.